Це головний тролінг тижня. Лавров – жеребець року. Або хто і як так оцінив роботу глави МЗС Росії. І, звісно, ще трохи інших зашкварних новин зболіт. Бо в Симоньян знову істерика через Пугачову. Тож вмощуйтеся зручніше і поїхали. Вітаю! З вами я, Інна Набок. А це проєкт «Зна постукали». І перш ніж ми з вами сьогодні вкотре подивимося, чому Ерефія і Театр Абсурду нероздільні, нагадую, підписуйтеся на наш YouTube-канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, і обов'язково залишайте вподобайки та коментарі під цим відео. Це дуже допоможе зробити так, щоб його побачили інші. Бо ось цей тролінг року має побачити кожен. У Буркіна-Фасо Лаврову вручили орден жеребця. Вочевидь, партнери країни-агресорки перейнялися жартами про коня Лаврова. Як вам? Щоправда, достеменно невідомо, який ступень ордена жеребця отримав Лавров. Але, ймовірно, він став кавалером, оскільки це найнижча планка нагороди. Та знаєте, куди цікавіше, що можна роздивитися на цьому ордені? От у середині кола вигравіювано напис «Орден жеребця». Вище розміщено малюнок голови коня. До речі, дуже пасує образу Сергія Лаврова, скажіть. Ну а у центрі кожного із променів зірки зображені квіти бавовни. Бавовна! Ох, як символічно. Щоправда, за які такі заслуги головний кінь Путіна отримав цю нагороду, невідомо. Знаємо лише, що це перший в історії візит Лаврова до країни. Тож запам'ятається він, вочевидь, і йому, і мільйонам користувачів соціальних мереж, які висміяли таку нагороду. А вам як? Напишіть у коментарях. І поїхали далі, бо не цим чорноротим конем єдиним. Ось, приміром, ще таке відео маю. Російський депутат абсолютно відверто і дуже цинічно заявляє, що усіх нас потрібно вбивати. Якщо дослівно, то так він пропонує карати тих, хто не хоче бачити і любити громадян Ерефії. Тому що, ще раз говорю, ми живемо непростою час, і, як Михайло вже говорив, і ми говоримо, і наш президент – только делами можем доказывать. И прошу прощения за слово, убивать тех, кто нас не хочет видеть или любить. Это самое главное. І поки путіністи відкрито закликають знищувати інші народи, сам очільник Кремля вкотре пробив дно своїми хворими байками про початок так званої СВО. Всі вважають, що Росія почала війну на Україні. Но ніхто, я хочу это подчеркнуть, никто на Западе, в Европе не хочет вспоминать, с чего началась эта трагедия. Она началась с государственного переворота на Украине, антиконституционного государственного переворота. Вот начало войны. Ну разве Россия виновата в этом госперевороте? Нет. А разве забыли те, кто сегодня пытается обвинять Россию, что министры иностранных дел Польши, Германии и Франции приехали в Киев и поставили свои подписи под документом о урегулировании внутриполитического кризиса как гаранты того, что кризис должен быть завершен мирным и конституционным путем? Этого в Європі, в тому числі і в Германії, предпочитають не вспоминати. І все б нічого, бо до словесної діареї Путіна ми вже давно звикли. Та важливо ось що. Такою маячнею промивати мізки очільник Кремля вирішив не лише своїм покірним рабам, але й іншим, здавалося б, адекватним людям. Бо за цим столом з ним сиділи представники і керівники відомих міжнародних ЗМІ, яких запросили на цю цинічну і абсолютно брехливу конференцію. Що вони там робили, питання залишається відкритим, але для Путіна важливо зараз робити все, щоб дискредитувати Україну.
особливо напередодні глобального саміту миру. Ну і, звісно, переконувати всіх у величі і потужності Росії. Тож, ось і про економіку згадав. В прошлом году у нас рост экономики 3,4%. В этом году, в первом квартале текущего года, рост экономики России составил 5,4%. Да? Значит, больше того, Всемирный банк пересчитал. Мы вот ставили перед собой цель, значит, по данным международных, значит, структур финансово-экономических, мы были на 5-м месте по паритету покупательной способности в мире, на 5-м месте. Вот. И ставили перед собой цель выйти на 4-е место. Ну, я думаю, что вы следите за тем, что и как считают коллеги в международных финансовых институтах. Та ні, ми слідкуємо за тим, як Ерефія йде на дно. Ну, а слідом за нею і її економіка, і її рубль, який вже тривалий час лихоманить. Та, звісно ж, бункерний про це ні слова. Як і про те, що тривалі антиросійські санкції, зокрема і обмеження на основний російський імпорт, теж б'ють по економіці. Але московити це заперечують. Вони вводять санкції. С удовольствием, нравится такая процедура, кто больше придумает каких-то ограничений. И сами стреляли себе в ногу, понимаете? Экономика у них стагнирует, у нас растет. Да? Поэтому этот процесс просто ускорился. Ну что ж, дурні думкою багатіють. Якщо їм від цього легше, то що нам до них? Тим більше, коли насправді ми знаємо, що санкції проти Російської Федерації включають блокування західними урядами приблизно 300 мільярдів доларів активів Російського Центрального банку. Тож, про який там розвиток економіки воно розповідає – це бункерне непорозуміння. До речі, я от вкотре переконалася, що і його біполярочка прогресує. Бо спочатку він розповідає, як його 8 років водили за ніс мінськими угодами, яких дотримуватися ніхто не збирався, а потім погрожує всім ядерною зброєю, зокрема країнам НАТО. Ну а потім сьогодні випльовує ось це. От не придумали, що Росія хоче напасти на НАТО. Ви збренділи зовсім, що ли? Тупий, вообще, як этот стол? Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий. Несмотря на все проблемы с Украиной, там, с спекуляциями вокруг Крыма и Донбасса, все прекрасно понимают, что Россия ни на кого не собирается нападать. В этом самом, сколько в Евросоюзе жителей, сколько в НАТО жителей стран НАТО, каков суммарный економічний і воєнний потенціал. Це просто чуш, бред собачий. Саме так, все це неправда. Ага, цікаво, а що б Путін сказав, коли б побачив ось це відео? Теж собачі нісенітниці. Бо ось що зараз розповідають ті, хто чекали на його руський мір. Та навіть раділи йому свого часу. Ну а тепер? Больно на ту республіку смотреть. Больно на нее смотреть. Где мы живем? Я когда все начиналось, я думала, Украина вот это уйдет, и у нас будет лучше. Что мы создадим, мы исправим все ошибки. Там была такая коррупция, там был такой трэш в этой Украине. Но я никогда не думала, что я окажусь в итоге через 10 лет в таком трэшаке. У меня лично проблем немного. Но я смотрю вокруг себя, сколько людей вот просто в какую-то ужасную ситуацию попали. И мне плохо, мне не нравится. Мне не нравится, что меня окружают люди, которые страдают. Мне это не нравится. Я не хочу так жить. Я не хочу жить вот в таком... От руслі, коли чиновники не вважаються з людьми. Це ж треба, скажіть. Руський мір прийшов на Донбас і зробив людей безправними безхатьками. А вони то уявляли, що піде Україна і настане найкраща російська демократія. І, звісно, ніхто ж з них не думав, що через 10 років вони виявляться у такому становищі. Бо що?
Бо ключове тут не думали, а потрібно було думати та вчити історію. Бо давно вже пора зрозуміти, що скрізь, абсолютно скрізь, де ступає нога окупанта, нормальне життя перетворюється на нікчемне існування. Але ж ні, рупори Путіна, яким теж би не завадило прочитати кілька нормальних підручників з історії, ну а не тих, які там штампують за методичками Кремля, досі вважають, що це їм заважають жити інші країни. За вот это вот время, полтысячелетия, англичанка гадит Россию уже 500 лет. Вот, собственно, а теперь они пугают своих собственных граждан ядерной войной. Заметьте, мы им не угрожаем, они, провоцируя Украину и нагнетая, накачивая современным оружием, они именно, Сунак и его кабинет являются поджигателями Третьей мировой войны, а мирные британцы вынуждены теперь с ужасом смотреть, что происходит. Це ж треба, скажіть, ох і англійці, от гадять Росії останні 500 років. І, як каже пропагандист, ще з часів самого Грозного не дають спокійно їм жити. Ну, а тепер зовсім знахабніли, накачують Україну зброєю. Хто б це теж сказав цьому експерту, що, по-перше, Росія не суперник для Великої Британії, а, по-друге, ще 500 років тому ерефії не було й близько. Але, як бачите, на болотах своє бачення історії. А от у Симоньян, до речі, ще й істерика через нову пісню Алли Пугачової. І не просто ж так. Надо, дочка, переждать. Общество совсем больное. Что же с них убогих взять? Не высовывайся, дочка. Тож ось, що з цього приводу вирішила сказати підстилка Путіна. Пугачова, любимая моя женщина, жена иноагента, перевыпустила или выпустила, я не шибко в этом разбираюсь, песенку про нас с вами, про убогих, понимаете, которые живут в диктатуре. И знаете, чем больше я задумываюсь над тем, почему эти люди не хотят видеть очевидное? Ну, я не верю в эти теории заговора, что вот им всем платят. Пугачёва, чего платить-то ей? Она и так человек не бедный, всей своей семьёй. Есть, конечно, те, кто делает это за деньги, но не все. Очень многие, которые по-прежнему продолжают всерьез считать, что у нас здесь удушение свободы, а там все зашибись, и игнорировать очевидные вещи, очень многие делают это по одной единственной причине, как мне кажется, уже давно. Я в этом убеждаюсь каждый день, когда просто ленты листаю. Потому что у них говно характер. Понимаете, говно характер. Они не могут жить в мире ни с властью, ни со своей страной, ни со своим народом. Ага, саме так. Насправді, вони просто не хочуть жити поруч з вами, бридкими путіністами, в одній країні. І Симоньян же ж це прекрасно розуміє, тому і рве її на шматки. А от хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу у новому випуску. А поки що донатьте на сили оборони і давайте разом наближати перемогу. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось!